Друзі, всім привіт! У кожного з нас є своя місія. Моя місія, напевно, як і місія нашої компанії «1авто». І це не просто автопідбір. Коли ми вибираємо автомобілі для військових, ми робимо це з думкою про них. Ми розуміємо, що ці люди боронять кордони нашої держави. І тут, напевно, історія навіть не про автомобіль, це історія про гордість, це історія про гідність і безмежну відданість нашому українському народу. Тому що все це можливо зробити лише завдяки згуртованості. Ми раніше вже розповідали частину історії, як це починалось, співпраця з благодійним фондом «Сіверяни». А сьогодні це буде завершення цієї історії. І мова сьогодні піде про Nissan, Nissan Navara. Так отже, пропоную згадати, як це було. О, оце вдало я заїхав. І там є, і далі є, і тут є. До речі, двигун сухенький. Аж не віриться. Тепер я зараз подивлюся оцей Nissan. Розуміємо, що в цьому автомобілі задній сальник відтікає. Вон, навіть накапало мостило. Тобто, якщо цей автомобіль вести, то вести його не своїм ходом, бо можна уграти моста. Мотор, на диво, не зсикається. Так, повний привід. Поїхали. До речі, нічого не гримить. Віддають L200 за 4400, Mazda за 5 і Nissan за 4,5. Ось написано чудове слово «Україна». Все, апарат залишається. Я думаю, за декілька днів його зроблять і потім ми його передамо сіверянам. З кожним автомобілем, котрий ми обираємо, доставляємо, пов'язана своя окрема, унікальна історія. І хоч цей автомобіль Nissan Navara на даний момент вже доставлений до наших захисників, і цей автомобіль зараз допомагає боронити кордони нашої держави, я все одно хочу поділитися цією історією. Тому що зазвичай це буває непросто – знайти цілий автомобіль, доставити його, обслужити, ну і саме легше його передати. Я хочу звернутися до вас з проханням зробити донат і з розумінням того, що кожна гривня, котру ви донатите, вона наближає до перемоги, і кожна гривня зможе робити більше для наших воїнів. Десь тут я залишу посилання на Монобанку, внизу будуть написані реквізити Приватбанку. Дуже вам вдячний за те, що ми разом можемо робити дуже багато для наших воїнів. От ззаді стоїть автомобіль, про нього також буде окрема історія. Я думаю, що угол камери зачіпляє. Насправді, я заспалярю. От зараз я приїжджаю, 2 дні відпочинку, і знову виїжджаю до Європи. Але це буде наступна історія. А зараз я вам дуже вдячний за те, що ви нам всім допомагаєте. А зараз їдемо забирати Нісана для наших сіверян. Завтра буде видача автомобіля, зараз його вже полагодили. Полагодили не повністю, устранили тільки теч масла в заднім хвостовику, мається на увазі в редукторі. А мастило не міняли, фільтра не міняли, хлопці і дівчата підготувалися, вони сказали, це будуть робити самостійно. Тому зараз треба взяти цей автомобіль, видати їм і відправити в добрий путь. Найкращими побажаннями, щоб він повернувся з живими хлопцями додому. І автомобіль, і хлопці. База Бандера мобілів. Вже кілометрів через 20 будемо на місці.
Ну що, пішли забирати? Ого, суддя по колесам в багнюці його вже перевіряли. Ех! І влажу. Час посмотрим, перший запуск, там всі діла. Ах, дзига! Ага, ми загрузли на задньому приводі. Ага, зараз принципово на задньому. Блін, гриб. Ох ти, йо-моё, засрав все зеркало. Все в грязі, йо-моё, ні. Ладно. По лінівому не вийшло, включаємо повний. О, вообще лігайсенько. Що на асфальті? Дуже класно їде машина. Взагалі нічого не цокне, не грюкне. Красота. О, так він нарядно насипає. А от зараз можна виїхати на трасу і дати їй коксу. Хоча, навіщо? Я і так розумію, що все буде чудово. Оптотяга у нього є, турбіна відпрацьовує на всіх обобертах. А ну, зараз отак. Да. Я зараз проїхав, пустив одну колію по рівній дорогі, а іншу по поліцейському. Для того, щоб вигнути підв'язку, для того, щоб стабілізатор поперечної устойчивості пішов на злом. І якщо там втулки слабенькі або стойки стабілізатора, то зразу чутно буде, що воно там десь стукотить, десь щось гримить. Тут нічого ніде не стукотить, нічого ніде не гримить. Тобто в Норвегії за автомобілем доглядали. А ну тут в багажнику щось тарабанить, все. А так клас. Ой-ой-ой, по піньочку проїхав, навіть і не збагнув, що то піньочок. Ну що, тепер до Києва. Хочу вам сказати одну новину. Вона особисто для мене дуже печальна, дуже прикра, але це факт. Весь двіжняк з автомобілями для ЗСУ він переїжджає на лайв-канал. Чому так? Тому що ЗСУ на основі майже ніхто не дивиться. Тобто, якщо виходить відео, ну, наприклад, з якимось автомобілем, то це переглядів там 70-100 тисяч, просто лесенько набираємо. Ми прагнемо розвитку. Але коли виходить відео з ЗСУ, то там 10-15 тисяч переглядів. І як би це не звучало прикро, але це псує статистику каналу. Ми прагнемо розвитку, тому погане рішення з точки зору людяності, але з точки зору розвитку це рішення прийняте. І це останній випуск, що був на основному каналі. Далі все буде на лайві. Хто не знає, де лайв, отут я залишу посилання, можете дивитися, а по 10-15 тисяч є і на лайві. Тому нехай розвивається лайв, а це відео звіти про пророблену нашу роботу. Тому кому цікаво дивитися історії відео про ЗСУ, як це відбувалося, як це творилося, з чим ми сталкуємося, добро пожаловать. Не так, ласкаво просимо на лайв. Автомобіль забрали, автомобіль протестували, з'ясували, що з нього нічого не відвалюється, що з нього нічого не витікає. Він нормально, адекватно працює, відпрацьовує все. І тому ми телефонуємо сіверянам для того, щоб домовитись про зустріч наступного дня. Запустився класно. Ми благодійний фонд «Сіверяни» Чернігівської області. Ми довго хотіли потрапити до співпраці з паном Миколою. Все ніяк не виходило. У вас велика черга, ми бачили. Декілька разів телефонували. Слава Богу, все-таки нас взяли до співпраці.
І це наш результат нашої роботи. Наш фонд зібрав кошти на території громади, передали. І ось отримали такий чудовий автомобіль. За тиждень він уже має бути на Бахмутському напрямку, допомагати хлопцям їхній на легкій роботі. А ми будемо продовжувати далі збирати кошти, допомагати чим можемо. Ну, а тут треба сказати, напевно, дякую народу України, що допомагаєте збирати, і неважливо, який фонд, головне, щоб вони відповідали за свої дії. Бо сплоченість українського народу – це саме і є перемога. Тобто від військових не завжди залежить це, а від забезпечення військових залежить дуже-дуже багато. Тому, дівчата, хлопці, дуже дякуємо вам за те, що також допомагаєте. До речі, це фонд… В першу чергу вони допомагають своїм селянам. Тобто всі, хто пішов в сторону державного кордону, скажімо так, боронити і відвоювати, вони в першу чергу забезпечують їх. Тому це дуже класно, коли всі гуртуються. І так, наша територіальна громада працює якраз із тими людьми, які пішли. Наші брати, наші знайомі, може, які друзі, учителя. Це ті, хто пішли на війну і зараз боронить нашу землю. І саме їм стараємося допомогти в першу чергу. І це вже не перша машина, але, думаю, і не остання. І сподіваюсь на подальшу співпрацю, так? Далеко ми допоможемо. Зазвичай це був перший автомобіль, що був куплений не нашими коштами. Тобто ми їх завезли вже, коли було 50, я вже перестав рахувати, але чим нас більше, тим скоріше перемога буде. Тому надіємося на те. Да, сподівання це не марно. І, до речі, зараз хоч і тяжко, але кордони там ми повертаємо назад свої. Дуже тяжко, дуже великі втрати. І на прикладі нашого маленького села, у нас, коли привозять 200-го, все село ж виходить хоронить. І це ж, як правило, привозять знайому для всіх людину. У нас дуже такі тяжкі проводи завжди. Да, тому хочемо сказати, що не забувайте, донатьте. Завдяки нашим хлопцям ми тут можемо спокійно пити каву. І тому донатьте, не забувайте. Хлопцям треба допомагати. Вам дуже вдячний за те, що ви також вдячні. Допомагаєте. Да. Мені дуже цікаво, як ви на двохмісному автомобілі поїдете. Зараз поїдемо, побачимо. Ми так. Тут зазвичай, на цих штуках, там є такі крісла. Да, ми на їх трохи сподівалися, поїдемо, як поїдемо. Таке ж відео знімав, що там звук стоїть. То таке, не переживайте. Да, тож дякуємо вам, сподіваємося на подальшу співпрацю з вами. Легко. Дякую, дівчатка. Так, все, дякую. Летить. Сіверяни поїхали, широко їм дороги. Все, я пішов.